Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. Голова Верховної Ради України. Це звернення подано кожному депутату народному в електронному виді. І сьогодні вони також отримали такі листівки, звернення, які кожен народний депутат має. Наша робоча група знаходиться в приміщенні Верховної Ради. На сьогоднішній день наші вимоги підтримує 142 депутата Верховної Ради. До кінця дня ми сподіваємося, їх буде 300, які гинуть за ті копійки, які платить наша держава, і негайна відставка Міністерства соціальної політики, міністра і його заступників. Слава нації! Ворогам! І зараз будуть виходити депутати Верховної Ради.